3 вересня у залі засідань виконавчого комітету Славутицької міської ради у дружній теплій атмосфері відбулася посвята у депутати молодіжної ради «Майбутнє Славутича». Модератором заходу виступила завідуюча сектору молодіжної політики відділу молоді та спорту Уляна Єрастова, яка представила учасників урочистих зборів, серед яких молоді лідери, працівники виконавчого комітету та депутати Славутицької міської ради. До складу молодіжної ради 19-ї каденції увійшло 29 молодих людей, що є активними, прогресивними, мислячими та готовими до дій. Привітати новоспечених депутатів запросили секретаря Славутицької міської ради Наталію Гантімурову. Дуже приємно бути сьогодні з вами, відчувати ту енергетику, яка в цьому залі. Ви молоді, активні, у вас креативні, у вас попереду рік плідної роботи для свого розвитку, для розвитку міста Славутича. Сподіваємося, що ви використаєте цей рік для досвіду свого, своєї подальшої діяльності в будь-якій сфері, можливо, в політиці. Якщо потрібна допомога депутатів Славутицької міської ради, 8-го скликання, завжди раді, звертайтеся до мене особисто, до будь-якого депутата Славутицької міської ради. В ваших всіх починаннях ми будемо співпрацювати, допомагати один одному в цьому процесі розвитку. Бажаю вам успіхів, ніколи не зупиняйтеся, досягайте своїх мрій, успіхів, оптимізму. Хай все буде добре у вас. З вітальним словом виступила ідейна вдохновителька, яка постійно підтримує діяльність молодіжної ради та сприяє втіленню найсміливіших ідей молодих депутатів, директорка Палацу дітей та молоді Ніна Єрьоміна. Я впевнена, що ви на правильному шляху, тому що за цим столом дуже великі і гарні особистості, які пройшли вже шлях молодіжної ради. І я вважаю, що вони мають величезний досвід в цьому. Я дуже хочу, щоб ви, хлопчики і дівчатка, тільки, які вже мають цей досвід, щоб ви не забували про те, що найперше, що вам треба створити зараз, та, над чим треба працювати, над командоутворенням. Коли буде команда, коли всі будете один за одним, та, і не дивитися на нас, дорослих, які там граються, та, вам треба робити справу. Так? Ви прийшли, так, звичайно, молодіжна рада – це теж десь там попахує політикою, але це зовсім не те. Це праця. В першу чергу це відповідальна праця за наше щасливе майбутнє. Чого бажаю вам! Уляна Єрастова також повідомила присутнім, що до вітань приєднується і міський голова, який через справи, на жаль, не зміг взяти участь у посвяті, та зазначив, що ініціює зустріч з ними вже найближчим часом, аби поспілкуватися з молодими депутатами щодо планів молодіжної ради «Майбутнє Славутича», з якими цього дня присутніх коротко ознайомила новообрана голова Катерина Буката, її заступники та керівники департаментів молодіжної ради. Це дуже важливий крок на ці, тому що я на себе беру відповідальність всієї команди. Якщо я раніше була в складі, я була там секретарем, просто була амбасадоркою молодіжного простору, але це реально важка робота, то зараз я очолюю це все. Я не знаю, як це навіть сказати, бо це для мене це важливо, що ви мені довірились, ви в мене вірите. І я хочу сказати, що я також вірю в вас, тому що завдяки вам, я думаю, що це скликання просто буде бомба. Ну, дякую всім вам за те, що ви. Власне, одним з ключових напрямків розвитку молодіжної політики, і, зокрема, місто Славутича на цей рік молодіжна рада вбачає питання гендерної політики, ми починаємо впроваджувати її в місті. З цим нам допомагає Вікторія Стерничак, вона намагається впровадити гендерну політику на Чорнобильській атомній електростанції. І, власне, будемо працювати над цим в Славутичі. Цим нам допомагає USAID та IX. Дякую. Хотіла б вам розказати про стажування молодіжної ради. Це ми робимо для того, щоб молодь, яка з якихось причин не змогла потрапити до депутатів молодіжної ради,
щоб вона проявила себе в стажерах та далі була, змогла потрапити до депутатів молодіжної ради та стати активною частиною міста. Почесну місію, вручення жовто-малинових краваток та захисних масок, а також посвідчень депутата молодіжної ради, виконала секретар міської ради Наталія Ганцімурова. В кожному з цих молодих людей присутні лідерські якості, такі як ідейність, креативність, відповідальність, готовність до змін, впевненість у власних силах, перспективність та бажання долати труднощі і впевнено рухатися вперед. Це свідчить про те, що місто має молодь, яка уособлює потужний локомотив, готовий стати рушійною силою в молодіжному напрямку, що готовий реалізовувати цікаві проекти, надихати інших і робити місто комфортним для молоді власноруч. Тож бажаємо їм плідної праці на весь рік і невичерпної енергії, натхнення та запалу, з яким вони сьогодні зробили такий важливий в їх житті крок.